Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Один у полі воїн. За матеріалами подробиці від воєнкора Ігоря Левеньок. Розповідь про подвиг українського десантника, який був поранений в бою під Клящіївкою, але не здався та не відступив, навіть коли залишався єдиним боєздатним в окопі проти ворожої навали. Історія про неймовірну силу духу. Листопад 23-го року. Бахмутський напрямок. Ворог, не шкодуючи своїх резервів, намагається повернути втрачені позиції в районі Клящіївки. Пекельне бойовище тут не стихає ані на мить. Окупанти хвилями атакують. Пробують різні сценарії м'ясних штурмів, комбінують піхоту, залучають усю наявну техніку. 80-та окрема десантна штурмова бригада – один із підрозділів, який б'ється з Ордою саме на цьому напрямку. Вмотивовані і загартовані в боях львівські десантки. Один з них – Сергій Споданюк, на псевдо Фін. Юрій – командир взводу 80-ї ОДШБ. Під час штурмів противника Фін залишився сам в окопі та протягом 14 днів отримав позицію, завалену трупами ворога, без води і без їжі. У бійця була рація. Тож, за його сигналом, наша арта влучно спалювала пацюків та їх бронетехніку. Сергій неодноразово визивав вогонь артилерії на себе. Два тижні під носом у ворога поранений Фін тримався, ламаючи усі плани окупантів. Я тоді в Бога попросив, кажу: «Господи Боже, якщо ти допоможеш витягнути Фіна і він залишиться живий, то я перестану курити». Хлопець вижив, я 4 дні не курю. Командир протягом тих 2 тижнів зберігав по рації зв'язок із Фіном. Каже, росіяни вогнем артилерії потужно накривали позицію. Там тоді ще перебували наші загиблі і поранені десантники. Першими евакуювали тяжких та вбитих. Фін теж зазнав поранення в обидві ноги, але в свою чергу на евакуацію залишив наостанок. Бригадний бойовий медик Роман. Деяких ми тягнули більше доби на відстань в 1 кілометр. Були міни, був дуже масований обстріл. Зомбаки саме почали штурмувати. Коли настала черга евакуації Фіна, росіяни вже в притул підійшли до позиції. Тоді взводний Юрій по рації почув його голос. Фін просив українських артилеристів вдарити з усіх стволів. Вогонь знову викликав на себе. Юрій, в будь-якому випадку Фіна чекала смерть. Шансів було нуль, навіть якби вцілів від ударів арти. Якщо окупанти знаходили на наші позиції, то вони наших солдатів не брали в полон, просто розстрілювали. Тричі командування підрозділу намагалося врятувати рядового Фіна, за ним відправлялися групи. Та, на жаль, ворог не давав змоги їм підійти. Врешті наші аеророзвідники з дронів таки спромоглись скинути бійцю воду, шоколадні батончики, ліки, батарейки для рації та гранати. Юрій. Коли вже зовсім не стало шансів його забрати, я сказав правду. Фін, в тебе є тільки одна можливість – самому доповзти до наших. Уже ніхто не зможе пройти. Артем – десантник 80-ї ОДШБ. То значно крутіше фільму врятувати рядового Райана. Багато сил було втрачено, аби його врятувати. Я в той час заводив людей на нові позиції. Чую, що хтось стогне. Зрозумів, що це Фін. Він через мінне поле таки переповз, напівживий чортяка. Ні говорити, ні ходити не міг. Я його брав на руки, і він мені за шию хапався і потихеньку перебралася до сусідньої позиції. Ця неймовірна історія закінчилася для Фіна щасливо. Нині Сергій у шпиталі. Усе, що вдалося згодом почути від нього особисто. Я знав, що вже звідти не вийду, тому був спокійний. А зачепить мене? Не зачепить, не хочу з себе героя робити. Я про це не задумувався, якщо чесно. Схопив 2 гранати і виповз назовні. Ноги в мене на той час були побиті і посічені. Витяг чеку і приготувався їх зустрічати. Сергієві Споданюку 36 років. Закінчив аграрну академію. До великої війни вирощував хліб. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.